Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом. І поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, щоб відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. З послання до євреїв. Браття, коли слово, проголошене ангелами, було таке зобов'язуюче, що всякий його переступ і непослух приймав справедливу кару, то як ми утечемо, коли занедбуємо таке велике спасіння? Воно спочатку, проповідуване Господом, було підтверджене тими, що його чули. Коли Бог засвідчив знаками і чудами і різними силами і дарами Святого Духа, які Він роздав по своїй волі, не ангелам, бо підкорив Він світ майбутній, про який ми говоримо, бо десь той засвідчив, кажучи, що таке людина, що ти про неї пам'ятаєш, або син чоловічий, що ти навідуєшся до нього, ти вчинив його мало меншим від ангелів, увінчав його славою і честю, усе підкорив йому під ноги. Коли ж усе підкорив під нього, то не лишив нічого, що не було б йому не підкорене. Та нині ще не бачимо, щоб йому було все підкорене, а бачимо Ісуса, увінчаного славою і честю за те, що перетерпів смерть, який на короткий час був нижче ангелів, щоб за ласкою Божою за всіх зазнати смерти. Годилось бо йому, заради якого все і через якого все, щоб ввів багато синів у славу, стражданням удосконалив провідника їхнього спасіння. Це свято архістратига Михаїла. Разом з церквою ще раз задумуємося над історією, над таємницею історії спасіння. Бог, який творить людину, як ми чули в цих днях з послання до Солунян, зі свого милосердя, зі своєї любові, а потім, коли людина залишає його, піддаючись смерті, не слухаючи його слова, Бог шукає, щоб воскресити. Але в цій історії до Сина Божого ми бачили неодноразово, що Бог посилає посланців. У Старому Завіті Авраам, який відповідає Богові, Мойсей, який є провідником Бога, праведний цар Давид, пророки, які проголошували Слово Боже. Але також між ними є ще інші служителі Божому, Божого Слова. Ті, які слухають, день і ніч перебувають при Бозі, славлячи Його своїми піснями, є при Його престолі, слухаючи Його Слово, є тими, яких Бог відсилає. Ми кожного дня молимося ангела миру, вірного наставника і охоронця душ і тіл наших. Подай нам, даруй нам, Господи. В цьому нашому земному шляху розуміємо, що Бог посилає також тих провідників, які допоможуть нам пройти цей шлях. Апостол Павло, що пише до євреїв, до спільноти юдеохристиян, ті, які добре знають і є спадкоємцями першого союзу, згадує їм певні речі, пригадуючи ще раз, тобто утверджуючи в цій вірі, яку прийняли в Ісусі через Ісуса Христа. Каже, пам'ятаєте, є такий один псалом, йдеться про восьмий псалом, де говориться, що Бог пам'ятає про людину, Бог вчинив її вищою над ангелів, Бог, хоча людина є такою слабкою, але Бог над нею похиляється, Бог її шукає. І далі каже, покоряє під її ноги все. І далі апостол Павло запитує, але так ще не є. Тобто ми всі бачимо, що це, що ми молимося в псалмі, ще не сталося, не відбулося в нашому житті. В нашому ні, але в житті Ісуса вже сталося.
Він є той, який є прославлений. Він є той, який дає нам надію. І Він є той, як каже кінець сьогоднішнього послання. Він є той, якому годилося, тобто з-поміж нас усіх людей, бути первенцем, заради якого все і через якого все. Тобто Він є початком і кінцем. Він є Господом слави. Годилося, щоб Господь витерпів за свою людину, щоб примирити її з Отцем, щоб ввів багато синів у славу, співстражданням удосконалити провідника їхнього спасіння. Той Христос Господь є той, котрий вміє бути співстраждальником, вміє співвідчувати разом з людством і своїм терпінням впровадити їх. Є той, хто є провідником, той, хто перший іде, вторуючи, а ми вторуємо за ним дорогу. Перший іде, прокладаючи нам шлях. Господи Ісусе, дякуємо Тобі, що не перестаєш супроводжувати нас. І в історії нашого життя і нашого спасіння не перестаєш шукати і віднаходити нас кожного разу. Благослови нас Твоїм миром і Твоєю присутністю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.